На якій відстані від залізничного переїзду водієві автомобіля дозволено виконати стоянку? Не менше, ніж 50 метрів до залізничного переїзду і не менше, ніж за 50 метрів після залізничного переїзду. Але якщо ми з вами виконуємо обгін транспортного засобу, в такому випадку він має бути завершений не менше, ніж за 100 метрів до залізничного переїзду.